Я вже прийшла в больницю, поставила печать, стала трошки нагріюся, бо дуже змерзла. Така погода, що це обше дивиться. Так не видно, такий якийсь, як у то, знаєте, сніг мокрий йде. Намокла зараз ще і мене, не дай Бог. Зонтика поставила, трошки постою. Зарядка все зразу. Пішла до терапевта, у мене є електронне направлення, але не можна. Завтра з обіду, аж на середу, на 12 часов, хоча б не забудься. Хоча б не забудься. Так то, зараз все буде тепер. І все не так просто. І таблетки і по рецептах усе буде. Буде нам кришка. Такі красиві вазони, я б хотіла такого собі вазона. Бачите? Прийшла в лікарню. Далеко. Дивіться, які вазони великі. Буду йти, перегрілась трохи, да й пойду. Отак-то, мої хороші. Просвіт є, бачите? Ну, просвітлої годіночки в мене немає. А що показувати? Наіграно все я робити не буду. На дорозі не стану, не буду кричати, люди добрі. Дайте мені. Да я поїду, щоб показати людям світ. Люди вже і без мене бачили красоту там, де вони їдуть, і без мене поїдуть. А я проста, сільська, отака бідова жінка. Що маю, те і показую. А ви не хочете, не дивіться. Отак-то. Тому що, знаєте, нерви трошки беруть. Не так це життя просто устроєне, що я зараз бігаю. У мене синок, бачите, маленький. Для мене маленький він. Так життя склалося. І я везде оббиваю пороги. Приємно мені, що мені кажуть, гарний син такий. Що не можна сказати, що він хворий. Ну, не дай Бог. Не дай би Бог, щоб хтось це побачив. Отакі діла, мої хороші. Треба пожити. Просто треба пожити хоча б 2 дні. І все побачите. Для того ж ми лікуємося, лікуємо. Щоб можна було якось виглядати, жити, ходити. Хоч трохи думати. Те, що я хочу зараз справитися бістро, поки така погода. На дворі сидіти не будеш на городі. Я хочу його попросити, просто вговорити по стрихті. Підход треба дуже. Для його великий страх – стрижка. Отакі то діла. І нічого не допомагає, щоб я не знаю, як сьогодні мені вдасться. Я думаю, що він може сам побритися, ну, дуже порежеться, бо я казала, синок, постарайся побритися так акуратно. Кажу, я прийду пострижу. Я казав тобі, я стригтися не буду. Ось таке діло. Задихалася. Хто далеко вже живе, виїхали давно з молоду. Побачите. Побачите, ось іду. Гарні дороги. Пороблені, поробили. Бачите, як гарно. Все чистенько, акуратно. Пороблено все. Все заметено зранку. Работають прибиральниці, дворники. Чистота і порядок. Нічого не скажеш. Колонажі теж колись там, де я живу, було болото. Зробили. Що казати? Але нам ніколи не вгодиш. Отак-то. Зараз пойду куплю таблетки і по шпандьору далі. Чогось Даша Немиржицька не вийшла. Не знаю, дзвоню щось поза зоною. Не хоче показувати, мабуть, своє життя. Не хоче.
хоче цікавого, а не хоче показувати. Ось такі справи. Ну, нічого. Прорвемося, буде все добре. Сьогодні так. Не завжди буває літо і зима. Все проходить. Не завжди буває сонечко і дощик, і сніжок. Буде і погода. Так що не забувайте, мої любимі, я вас обожнюю. Не знаю, вам улибатися чи вам. Не знаю, видно, не можна вгодити. Дзвонить. Це в мене, дивіться, часики ці. І тільки щось, якісь смски. Дир-дир-дир. А я така довольна їми. Телефон лежить. І я вже бачу, що мені тільки я не можу побачити, як в очках. Я побачу. Як без очков, то я бачу, що хтось дзвонить. Я біжу до телефона. Теж повідомлення йдуть, воно теж біркне. Але бачите, недовго. Бо якщо дзвонок, то весь час. Поки не перезвонить хтось. Ну такі справи. І хороші є. Риночка. Моя любима пісня. При долині кущ калини нахилився до води. І скажи, скажи, дівчино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, дівчино, як попала ти сюди. Хватить? Не будете судити? Чи будете? І проїде машина. Якось ранньою весною козак брав і прискакав. Міювався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене калину посадить своїм садом. Не довіз і в полі кину, думав, що я пропаду. Кінець. От тепер дзвінок іде конкретний. Зустрінемось. Не був лисий. Та не будеш ти лисий. Коли я тебе робила хоч раз лисого? Сідай. Ти вже знімаєш? Ні. Що? Я тобі буду. Ось на таке, що коси. Давай сідай. Начепляються. Я такого, що порозсипалося. Ця машинка щось так стала голосно. Вже не. Ти вже мене не мог дождатися, так? Щось дзвониш і дзвониш. Та ні, просто питай, де ти, чи довго будеш, чи ні. Вона ж Ігор не гулять пішла, правильно? Синок, я ж не гулять пішла. А, вже знімаю. Не, треба очки одягати, тому що я нічого не бачу. Ну, воно не гарно, повірно, до це, ззаді. Ти мився вчора чи сьогодні? Та мився, придів. Ну, я бачу коси в тебе м'ягенькі. Я бачу, що в тебе м'ягенькі коси. Ти по таким подкидкам. Дев'ять. Ну, не висиш. Гарно постригли шию, все зараз зніму. О, бачите, краску, то знімає. Ленту привіз зятю двоюродний брат мені на корзини. Корзини плати? Ну, на, да, щось треба. Поняли, я вийшов. Нічого, досить,
Я не бачила давно. У центрі стояли, а нам вже запретили. А чого це буде? Щоб з голоду повмирали. Краще ж лучше, як людина не робить. Давні щиті живе, чим щоб робила. Шкода клаптик землі. Зараз кровляться, лежать мертві солдати. А тут щоб людина робила. Ну не можна, ну то Бог зімі. Да, вже ось. Сережин двоюродний брат привіз ленту. Що в смислі? Сережка? Володь, наберу, 3 минути. Спасибо, велике. Пошли. Іди, Ігор, постав, як хоч возика принесеш. Трошки важке. А я казала, треба возика, то мене ніхто не послухав. Ну, ленточку привіз Сережка. Це Єрінку, Сережин двоюродний брат. Дуже дякую всій команді, хто збирав ленту. Дуже я вам щиро дякую. З мене корзинка. Ось така різна лента. Це дуже-дуже плотна лента. Я не знаю, вона, мабуть, піде на дно. Дуже плотнюча. Да, вона піде на дно. Можна. Ще такої в мене не було ленти. Отак. Там теж така зелененька є. Ось така. Сережка, будеш дивитися мене. Твої хлопці всі. Дуже дякую. Дуже дякую щиро. Отак-то. Спіла я вже переодіться. І, бачите, погодичку так і не вийшло поїхати. Отаке й показую. Біганіна. Зараз знімаю мішка. Біжу по дрова. Зараз буду їсти готовить. І по кругу. Стірка в мене йде. Отаке й показую, мої хороші. А що ж? Це життя. Закриємо двері. Фірточку закрию в своїй хаті, щоб не було холодно. Так, цибулечка моя відходить. А та на пір'яон вже яка зелена, гарна, бачите? Ух! Часник гарний. І пограла я в дровник. І пограла я в дровник. Знаєте, що я хочу? Трошечки протопить грубку. Щоб трошки тепло. Я ж у мене ще котел включений. Там на маленькій температурі. Але тепленько. У кухні і в Ігорі кімнаті. А наша ж кімната перекритий кран, я вже казала. То я трошки протоплю. Віталік приїде, то буде йому тепленько. Сосна, греза, ольха, дуб. Так. Кору треба взяти. Може цю кору ще візьму, не хватить. Це вроді багато, але вони такі тоненькі, то якраз буде нормально. Я вже думала, вже й топити більше не буду. Але ще приходиться топити, бачите. Тому що дуже сиро. Дуже сиро. Віталій вже приїхав. Моє відео дійшло до завершення. У мене готується їжа. Стірка йде. Я бісненько стараюся. Шляпка на голові. Хочу, щоб і трошки ще там, як мене хейтери посудили. Вона мені дуже допомагає, тому що вона з соломи. І я замітила, що мені не так болить голова. А ви, Оленочко, краще зробіть діло гарне ви. Я дуже багато дарую, і моя родина, і моя донечка дуже багато мішків віддали, гарну одягу. І я віддаю. І навіть і носочки нові дарую, які купляю сама, і нелегко мені живеться. І не багата я. І не барахло. А речі куплені в Нексті. Дуже гарно онуки в мене носили той одяг. Так що ні в кого нічого не вкрала. Допомагаю як можу, кому своїми силами.
і дарую, і даже білизну. Так що, краще ви зробіть щось добре. У вас може барахло, а в мене гарний одяг. І ходжу шукаю теж щось дешевше, тому що треба одягати всю сім'ю. Нелегке зараз життя, і саме так просто воно з неба не падає. Треба попрацювати, щоб щось заробити. І дуже добре, коли люди вдячні, коли ти подаруєш, щось віддаси, і люди вдячні. Багато не буду казати. Все, пока, люблю вас, до побачення.